Добрий вечір, уважаємо телезрителі. Селям алейкум, Орметлі Ватандашлар. Добрий вечір, шановні співвітчизники, Центр журналістських розслідувань. Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Соціальна країна» та «Чорноморська». Майже рік минув з того часу, як за рішенням Ради національної безпеки та оборони України була відтворена прокуратура Автономної Республіки Крим. Сьогодні гість нашої студії, ми будемо говорити впродовж всього цілої години, Василь Сенчук, прокурор Автономної Республіки Крим, звітуватиме сьогодні за рік перебування на цій посаді і про роботу відтвореної прокуратури Кримської автономії. В другій частині нашої програми до нас ще приєднається відомий адвокат Юлія Закревська, і ми поговоримо також про справу Сенцова-Кольченка, яка зараз почалися слухання у Ростові-на-Дону. Як відомо, вони їх обвинувачують і судять уже за статтею про тероризм, але є відкрита кримінальне провадження, кримінальна справа є й в Україні, за якою наші слідчі мають розслідувати викрадання цих людей. Але це в другій частині. Стаття 146 Кримінального кодексу України. Так. Добрий вечір, пане прокурор. Отже, шановні глядачі, добрий вечір, Валентина. Рада вас бачити, тому що зараз вже пора відпусток. Ну, так сподіваюся, прокуратура Криму не йде у відпустку. І дуже багато справ, про які хотілося б сьогодні поговорити. Але я насамперед хочу надати вам слово для такого невеличкого, можливо, звіту. Отже, що вдалося зробити за цей рік? Майже рік, да? Тому що було рішення РНБО в червні місяці, так. А потім десь уже спочатку вересня ви почали відтворювати прокуратуру Криму. Що вдалося зробити за цей період? Що не вдалося? І чому? Дякую за запитання. 12.06 минулого року було передислоковано прокуратуру Автономної Республіки Крим в місто Київ. Безперечно, з того часу, коли вона була передислокована і коли почався формуватись особовий склад, пройшов певний час, я би сказав, що надзвичайно так активно ми почали працювати з січня цього року, з нового року. Я не хочу сказати, що не працювали до цього. За цей час було зареєстровано в ЄРДР 111 правопорушень або 88 кримінальних проваджень. Мабуть, треба сказати, яким складом починали. Це було 74 чоловіки, потім 54, зараз 25 оперативних працівників. Я вважаю, що це достатньо для того, щоб виконувати покладене на нас завдання законом України про прокуратуру, Конституцію і так далі. І що в кримінальному блоці, то я сказав, це 88 проваджень, але особливо хотіли б відмітити, це 11 кримінальних проваджень, по яких нашій державі завдано збитку біля 50 мільярдів гривень. Це тільки що стосується прокуратури Автономної Республіки Крим, яку я очолюю і про яку роботу, яку я зараз інформую. Ці провадження знаходяться в різних правоохоронних органах, і процесуальне керівництво по рішенню Генеральної прокуратури здійснюють прокуратури різних рівнів. В нашій прокуратурі, у нас 4 слідчих, знаходиться 11 кримінальних проваджень. Одна з таких кримінальних проваджень, я думаю, на, як ми говоримо, дуже близьким часом, тому що 3 липня ми відкрили матеріали справи зраднику Ганишу по статті 111 частини 1. І вона піде до суду, це буде перша наше провадження, закінчене розслідування, яке ми направимо до суду. З однієї сторони, звичайно, глядачі можуть здивуватися такому маленькому результату щодо закінченості роботи. Але слід вважати на те, що є особливості роботи нашої прокуратури. Тому ми зараз очікуємо на підході до нам Генеральна прокуратура надає кримінальне провадження, що стосується правоохоронців Криму, яким оголошені підозри про зраду. А зараз ми маємо провадження своїм, продовжуємо розслідувати відносно 75 депутатів, які є депутати Автономної Республіки Крим, які перейшли
служити окупантам. І я вважаю, що наша робота достатньо ефективна. Чому? Тому що ми вже в державному реєстрі наклали арешт на їхнє майно. Ми, в тому числі і майно, яке є на території нашої держави, на материку, і оголосили їх в розшук. Чому я це інформую? Тому що глядачі, які нас слухають на території Автономної Республіки Крим, повинні знати, що ми піклуємось про те, якщо говорити такою мовою доступною, про те, щоб ці люди, які зрадили країні, вони теж знали, що ми працюємо по їх злочинній діяльності. Є наша робота ще і в представницькій функції. Представницькі функції – це коли ми представляємо інтереси держави. На жаль, зараз вже це будемо робити практично робити неможливо, тому що зміни до закону. Нарешті ви будете представляти інтереси громадян. Так. В тому числі, я сподіваюся, і в яких судових процесах, коли громадяни судяться з державою. Ну, це там є в законі чітко передбачені умови, при яких прокуратура буде це робити, органи прокуратури будуть робити. І тому, знаєте, сухо можна сказати, ми пред'явили біля 88 позовів на суму біля 200 мільйонів гривень, на 150 мільйонів гривень задовольнили наші позови. Це є... Це що за позови були? Це позови про захист інтересів держави, щоб з бюджету не були стягнуті кошти на користь тих компаній, які на території Автономної Республіки Крим мають, хотіли, вірніше, збагатитись за рахунок держави. Ну, якщо наші телеглядачі вже просто наберуть в пошуковику прокуратура Автономної Республіки Крим, прокуратура РК, ви знайдете дуже легко сайт, да, про який ми говорили, коли так, ми з вами зустрічалися так, десь так. Там на початку року, знайти сайт і, власне кажучи, всі новини і повідомлення про відкриті кримінальні провадження, про судові розслідування чи про судові якісь розгляди в судах ваших позовів. І, власне кажучи, можна знайти дуже цікаві речі. Я от сьогодні подивилася і навіть зайшла, що називається, в реєстр судових рішень для того, щоб подивитися, що ж там за компанії, за що вони судяться. Виявляється, що дуже багато компаній, які мали орендоване майно на території Криму, які... Ми прекрасно в Криму знаємо, у нас не один десяток розслідувань було, як ці оренда швидко переходила в стан приватизації. Це так звана схема невід'ємних покращень, да, коли брали в оренду якийсь курортний об'єкт, там ремонтували його якось, експертиза незалежна давали там мільйони покращень на мільйони гривень, і тоді за законом про приватизацію можна було приватизувати майже за копійки. Багато дуже санаторіїв таким чином перейшли в приватні руки і перестали бути санаторіями. Дитячі заклади, в тому числі, і просто маса була наших розслідувань, які в тому числі прокуратурою Криму потім оскаржувалися в судах, і ми повертали державі і земельні ділянки, і заклади, особливо протитуберкульозні, переміщення протитуберкульозних закладів. Так от, тут якраз в цьому, ну, невелика начебто сума на сьогоднішній день, 7 мільйонів, да, гривень, але це великі гроші насправді. Фірма, київська фірма під назвою «Пан Україн», да, судилася із фондом державного майна за ці самі покращення. І оскільки тепер немає доступу до цього орендованого колись майна, орендувалося воно ні в кого-небудь, а це державне підприємство Міністерства оборони, база відпочинку Кічкіне у Лівадії-1. І вам вдалося виграти цей суд. Раніше такі позови, вони ходили роками. Заходили на вишку, потім поверталися на новий розгляд і знову. Що суди зараз інакше ставляться до таких позовів прокуратури? Ви знаєте, для мене, як відомо, я працював в іншій місцевості, і там інші були особливості таких подібних, такої позовної діяльності. Що стосується цього епізоду, цього факту, про який ви говорите, і в цілому, і відповідаючи на останнє ваше питання, то я мушу відзначити, що дійсно, набагато ефективніше і, я би сказав, мобільніше працюємо в такому, я би сказав, ну,
відношенні прокуратура, позови, суди, негайно їх до розгляду. В нас немає якоїсь такої, що ми обмінюємося телефонними дзвониками. Я, на превеликий жаль, не всіх голів і суду знаю, з якими ми працюємо. Але по рішеннях, по висновках і по результатах, як доповідає підлеглий, хочу відзначити, що на цьому напрямку, слава Богу, працюють надзвичайно досвідчені фахівці. Тобто вам вдалося вже відбити позови на 150 мільйонів, я так, правильно розумію? Так, і питання в чому? І зараз агропромполітики, Міністерство агропромполітики, особисто міністр, ми були на зв'язку в нього на зустрічі, і в нас є зараз надзвичайно такі тісні взаємопраця відносно 64 підприємств, які там залишилися, і надзвичайно цікава робота проводиться. Я був, відверто скажу, здивований, такий наполегливий. І ініціативи цього міністерства щодо повернення захисту майна нашої держави. Ми слідкуємо за цією темою, можна сказати, в цій студії вона розпочиналася, як ви пам'ятаєте, на початку року. Ми наполягали на тому, щоб міністерство доклало зусиль, прокуратура тут взяла за цю справу, тому дуже добре, що ви знайшли спільну мову, але хочеться вже бачити результат. Ви знаєте, я ж вам не випадково назвав те, що зараз прокуратура буде більше працювати в кримінально-процесуальному характері, а не в представницькій діяльності. Тому що законом покладено захист своїх інтересів передусім на власників майна. І прокуратура може вступити в справу тільки тоді, коли буде доведено, що власник не спроможний або не має бажання. Ну що ж тоді за власник буде далі і так далі. Ми не будемо зараз продовжувати цю, якщо міністерство не буде само відстоювати ці інтереси, то це питання буде в іншій площині. То я до чого це веду? На превеликий жаль, ця робота почалася, і я вважаю, вона позитивно буде закінчена. Там надзвичайно цікаві особливості вони придумали. Я не хочу сьогодні цю студію поки що розголошувати, але більше, крім цього міністерства, більше ні жодне міністерство не вийшло ніякою ініціативою. А коли ми звертаємося... А скажіть, будь ласка, виконання взагалі посадовою особою її посадових обов'язків, це має бути ініціативно чи це має бути з дотриманням закону? Це повинен бути обов'язок. Обов'язок. Законом передбачено. Так. А коли вони не виконують, то, мабуть, це є правопорушенням, якщо не кримінальний. Ви знаєте, я сьогодні подивився, як деякі посадовці Міністерства оборони не виконують своїх обов'язків, їх на обвахту. Може, приблизно таке треба придумати для цивільних? Хоча б. Ну, можливо, ви якимись, не знаю, іншими заходами їх ініціюєте, спонукаєте до цього. Да? Тому що це має бути, ну не знаю, це така рутина, щоденна робота. Якщо там, чи в Криму, чи на окупованих територіях в Донбасі, хтось бере державне майно, да? Хтось бере державні надра, да? І починає там господарювати, отримуючи від цього незаконно прибуток, то, мабуть, має бути якесь реагування не лише на рівні Міністерства закордонних справ, якого ми теж дуже мало чуємо, в основному читаємо в Твіттері, вибачте. Можливо, і прокуратура долучить до цієї справи. От дивіться, зараз багато інформації, вона в основному це така піарна хвиля. Ну, поза тим, все-таки приймаються рішення, проводяться тендери щодо будівництва транспортного переходу через Керченську протоку і щодо, можливо, будівництва так званого енергомосту. Да? Тобто, води Керченської протоки, попри анексію Криму, вони залишаються за міжнародним морським правом внутрішніми водами України. Та Росії цей договір між нами чинний. То там нічого не можна робити ні по дну, ні в воді, ні на берегах. Я вам скажу так. Може, є там робота взагалі для прокуратури в цій темі? Ви знаєте, прокуратура Автономної Республіки Крим можна працювати не 24, а умножити, я не знаю, в скільки разів годин на добу, тому що кожну секунду там твориться беззаконня і порушується закон на окупованій території Криму. Але є, згідно Конституції, чинного законодавства, кожне відомство, кожне міністерство відповідає за своє, має повноваження по своїй галузі. Нам, хочу сказати, не сприйміться з якимись, що я з гумором говорю, але ми чим більше реєструємо, чим більше проводимо слідчих дій, процесуальних рішень і так далі, це для нас є... любимо заняття. Так, любимо, це наше. А не сидіти просто і чекати, коли там прийде коли-неколи якась інформація. Тому чому я так зараз говорю?
Це є не бойкот прокуратури, а це її відсутність тої інформації, завдяки якій ми могли би спрацювати в тисячу разів ефективніше. І це я щиро говорю. Тому що для нас це є наша робота. І коли ви зараз говорите про води, от я провожу Міністерство агрополітики. Воно одне. Коли ми до фонду державного майна звертаємося, будь ласка, дайте нам інформацію, то ми отримуємо таку інформацію, що з неї не можна зробити ніяких висновків. Це говорить про кваліфікацію тих посадових осіб, які не можуть вам надати кваліфікацію. Слава Богу, створений главк міліції. Я зустрічався з керівником цього главку. Ми говорили години 4. Обозначили, які ми повинні в напрямках працювати. Надіюсь, щоб робота ефективніша. Для що це воно потрібно? Не тому, що треба, щоб Сенчук прозвітував. А щоб люди зрозуміли, що про них не забули. Хотіла трошки пізніше про це поговорити. Ну, раз ви вже самі сказали про главк міліції, я знову ж таки повертаюся до наших попередніх програм, бо практично в кожній з них ми говорили про те, що Міністерство внутрішніх справ повинно відтворити, так само, як це зробила прокуратура СБУ, відтворити головне управління МВС України в Криму десь там на материку, чи в Херсоні, чи в Києві, чи, як тепер виявилось, в Одесі. Довго-довго нам навіть не відповідали на інформаційні запити, відкидали будь-які спроби дізнатися, чому пан Аваков не робить цю роботу, хоча є відповідне рішення РНБО, як ми знаємо, ще минулорічної давнини. От, поза тим, воно була інформація про те, що призначений начальник главку. Пан Катеринчук, який до цього очолював Одеську міліцію. В Одесю прийшов лорд Кипанідзе, а Катеринчука призначили начальником кримського главку, якого ще немає. І пан Катеринчук пішов у відпустку. Досить тривало. Я так розумію, поки його немає, ні апарат там не створюється, ніякі дії взагалі по відтворенню дійсно главку міліції. Я розумію, що це не ваша царина. Поза тим, ви, мабуть, володієте інформацією, що взагалі відбувається чи ні? Тому що ми знаємо, скільки кримінальних проваджень заморожені і просто лежать мертвим грузом, вантажем у райвідділах, міських відділах. І ми сьогодні будемо говорити про одну з таких кримінальних проваджень, яке стосується викрадення Кольченка та Сенцова. Да? Тобто таких прикладів дуже багато, десятки. Сам факт створення для мене, як для прокурора нинішньої Автономної Республіки Крим, це вже надзвичайно великий позитив. Не кажучи про те, коли ми поспілкувалися і вже хоча б зрозуміли один одного, і було побажання прокурора керівнику міліції, в яких напрямках ми повинні працювати. І головний напрямок якраз те, про що я тільки що говорив. Максимальний аналіз економічного стану. Там є відділення спеціальне створене. Економічної ситуації по під тих підприємствах, які там залишились, які захопили. І по всіх без винятку. Не хочу сьогодні розкривати, тому що нас можуть слухати і ті, які би я хотів, щоб вони цього не знали. От. Але питання в чому? Я впевнений, знаєте, може ще і сам Іван Павлович, чи Петрович, вибачте, вже сам він працював наполегливо, динамічно, тут його призначили на посаду, де більш така робота є аналітична і перспективна, а не реальна на цю хвилину. Може, він ще сам, як я свого часу абсолютно не розумів, як же цю роботу налагодити так, щоб ця робота йшла ефективно. Тому це є позитивно. І я впевнений, що той штат, який в них є, він буде збільшений, бо він приблизно такий, як в нас на сьогоднішній день, як він мені говорив. Тому я переконаний, що ця співпраця безперечно буде ефективнішою, ніж сьогодні є. Тому що вони більше будуть шукати, а ми більше будемо притягувати до відповідальності, якщо говорити до таким. Ну, коли вони розпочнуть, враховуючи, що пана Катеринчука відпустка на 72 дні, якщо я не помиляюся. Знаєте, дасть Бог, почнуть.
Будемо сподіватися. Ну що ж, повернемося тепер з того, що ви, власне кажучи, вже озвучили. Те, що стосується депутатів кримського парламенту, тепер багато з них стали тепер депутатами Госсовєта, да? Так званого, стосовно яких були відкриті кримінальні провадження. І один із них, із колишніх депутатів кримських, зараз перебуває під арештом. І ви сказали, що цього тижня, я правильно зрозуміла, вже буде передано справу до суду. Я сказав ближніми днями, ми хотіли завтра. Якщо говорити конкретними часами, но днями. Но захисник, маючи право на ознайомлення з матеріалами, так як він вважає за необхідним, трошки, на наш погляд, переобтяжує цей час. І ми хочемо звернутися до суду, обмежити йому цей час. Був великий сумнів в тому, що пан Ганиш, а саме про нього йде мова, що він насправді не голосував за референдум. То в чому тоді його звинувачують, якщо вже ви досудове розслідування закінчили? Значить, я думав, що мені таке питання задасте, я на нього відповідам таку, що в судовому порядку буде розглядатися його звинувачення. Ви зараз знову скажете, що це не можна говорити. Я скажу трошки інакше. Ви ж закінчили розслідування. Я глибоко переконаний, що винуватість його доведена. І хотів би сказати, яких тільки захисників не було на його сторону висловлень і в інтернеті, і звернення до нас офіційно, і через Верховну Раду нашої держави, де говорили, що він надзвичайний патріот. Я стверджую, що по тих документах, які в нас є в матеріалах справи, на мій погляд, винуватість доведена по статті 111 частині 1 Кримінального кодексу України. Державна зрада. Так. Сепаратизм, це, якщо ми говоримо. Як кажуть у народі, за сепаратизм, да? Так. Тобто мова йде про одну статтю всього обвинувачення. Він безперечно здивований, коли подивився ці матеріали справи, тому що... А епізодів скільки в цій кримінальній справі? Два. Які саме? Можете назвати? Це в суді буде розкрито. Він поки не знайомився з матеріалами справи, не підписав протокол, тому я вам, вибачте, зараз не маю права. Шкода. І дозволу. Скажіть, будь ласка, така ситуація, зараз не буду називати прізвище, але вчора ввечері так довелося, що знайомі колеги із Криму повідомили, що один із, скажімо так, очільників одного з населених пунктів Криму, якого мали затримати чи заарештувати, покинув Крим і перетнув адміністративний кордон із Херсонщиною. І цілком можливо, що він переховується зараз на території України від уже ФСБ, від російських спецслужб. Реально це чи нереально? Скажіть, якісь бази існують взагалі людей, яких ви відслідковуєте? Ганиш один попався. Да? Хто взагалі в цих базах є? Наскільки широке, скажімо так, поінформування людей, які стоять на контрольно-пропускних пунктах стосовно тих людей, до яких можуть бути запитання правоохоронних органів? У базах, є якісь бази? Бази є. І вони в базах є. Інша справа, як працюють ці бази? До якого рівня ці бази? Це тільки депутати, це тільки керівники органів влади зараз окупаційної? По тих кримінальних провадженнях, які в нас є, то це є бази до рівня голів районів і мерів. І вище безпосередньо. Начальники райвідділу, прокурори, колишні колеги, всі там в тій базі. Так? Ви маєте на увазі працівники прокуратури. Прокуратури. Власне кажучи, на сайті Генеральної прокуратури можна весь цей список побачити. Так. Тому мова йде про людину, яка ховається, я про це знаю. Більше того, ми сьогодні обговорили зі слідчими певний набір процесуальних і слідчих дій, які нам необхідно скоріше запровадити відносно його і йому подібних, для того, щоб... Тому, знаєте, в нас сьогодні разом з Генеральною прокуратурою таких людей біля 1500, які ми би бажали вручити їм особисто підозри і побачити їх на лавці підсудних. Тому це є надзвичайно кропітка робота, перед усім поки що аналітично-паперова, а от реальна, і прізвище, яке ви не називаєте, я знаю, про що це йдеться, це керівника одного з великих міст на території Автономної Республіки Крим. Ми вже сьогодні почали цим займатися персонально і безпосередньо.
Повертаючись до справ, які стосуються журналістів, да, теж скільки кримінальних проваджень було відкрито, і жодна з них ще поки що розслідування по ним не закінчено. І, як я знаю від колег, ніякі процесуальні дії не вчиняються на сьогоднішній день. Тому що необхідно, ви знаєте, питання, коли порушується, наприклад, проти журналістів, пропажу людей, і ми порушуємо ці провадження, і ці провадження, чи вони лежать, чи ними хтось займається. Є така інформація, внесено в ЄРДР по такій статті, поручено проведення досудового розслідування і ведеться слідство. І воно може вестися роками. І я вам про це нічого не скажу, тому що в мене нема підпорядкованого, піднаглядового підрозділу. Зрозуміло. Ну, ситуація не надзвичайна, я б сказала, да, з розслідуванням таких от справ. Зараз йде реформування прокуратури. Так. Про це дуже багато говориться, про це дуже багато пишеться. Ми бачимо позитивні якісь речі, так, приміром, відкриті конкурси на заміщення посад прокурорів місцевих. Да. Ми бачимо арешти в апараті Генеральної прокуратури, небачені речі. Да. Я не назву це реформами, можливо, це і є боротьба з корупцією. Ну, подивимося, що нам розкаже слідство, скажімо так. Да. От, поза тим, якимось чином ці процеси торкаються прокуратури Автономної Республіки Крим чи ні? Щось зміниться там, окрім, як я так зрозуміла, скорочення людей? Ви знаєте, реформування, от я прочитав вчора статтю заступника генерального прокурора Давіда Саквареллідзе, де він дає інтерв'ю «Українській правді». І от там є такі, я не доведу дослівно зараз його слова, де він говорить, що реформування – це не моя забаганка, а це реформування заради підвищення ефективності правопорядку в державі, захищеності народу і анулювання корупційного і складової в організації роботи органів прокуратури. Так от, і ви назвали чотиригривневі ці бар'єри, які необхідно людині подолати того, щоб потрапити до фіналу, в якому генеральний прокурор відбере. Подивився на ці тести. Якщо ви прийшли? В цілому мені ця, скажімо так, робота і робота цілої держави, не виключно, я її підтримую, мені подобається. І це правильно. Як свого часу було ЗНО. Є наслідки ЗНО, і вже ти вправі вибрати собі, куди тобі вчитися, а не вправі вибирати тобі приймальна комісія того чи іншого навчального закладу. Що стосується нашої прокуратури, вона є, я ж вам говорив, є особливості. У нас немає місцевих прокуратур, хоч по закону їх 8. І нас... Так вони будуть відтворюватися ще? Ні. І ми підходимо тільки на слідуючий рік. Зараз ми, що попали в реформування, це скорочення. А при цьому скороченні нам приходилось вибирати кращих серед тих, які є. Інші територіальні прокуратури, регіональні прокуратури, безперечно, будуть проходити надзвичайно серйозне випробування. У нас, як ви кажете, як торкається? От торкається тільки тим, що поки що скорочення штату. Якщо торкатися вашої роботи, я хочу, щоб ми ще раз показали сайт зараз, тому що я забула про це, нашим телеглядачам сказати про те, що на ньому ви можете знайти всю корисну інформацію, в тому числі там є такі закладочки, які показують, коли можна до прокурора Автономної Республіки Крим потрапити на прийом та до його заступника пана Назара Холодницького, першого заступника прокурора РК. Тобто вівторок і четвер ви приймаєте по 2 години людей, да, і можна буде потрапити до вас на прийом, а також якимось чином і електронним способом ми говорили про те, щоб люди з окупованих територій могли надіслати до вас заяву там внизу, якщо я не помиляюся. Ще є таке віконечко спеціальне. Я більше приймаю, вибачте, по телефону. Так я хотіла запитати, чи багато людей йде до вас на прийом, чи відчуваєте ви, що ви, що називається, якщо відповісти на це запитання, то не відчуваємо. Люди вам не довіряють, чи вони просто не знають, куди йти? Я думаю, що у людей немає можливості з нами мати зв'язок.
Я приймати способом. Можу, і в мене немає виключень, кожний божий день. Не стільки багато вже тої роботи, щоб не прийняти людину, яка може своїми проблемами звернутися до нас. Це раз. По електронній пошті те ж саме, це два. Я переконаний, що безпосередньо жителі Автономної Республіки Крим мають якісь перешкоди для того, щоб з нами бути в спілкуванні, які сказати не можу. Цікаве кримінальне провадження ви днів 10 назад, да, відкрили стосовно того, що хтось із людей, яких підозрюють, яким оголошено, так розумію, підозра про по тій самій 111 статті, оформив в Одеській області якийсь документ. Довідочку переселенця. Так. Ну, ми так думали з журналістами, навіщо йому ця довідка потрібна. Бо ця людина продовжує проживати, колишній депутат Верховної Ради Криму чи сьогоднішній? На превеликий жаль, ми його не знайшли. Хоча відправили туди групу. Туди куди? Ну, туди, де довідочку він робив. Ага. Ми так розуміємо, що, можливо, ця довідка потрібна була для доступу до рахунку в банку. Так, ми наклали арешт. Ви наклали арешт. Ми встигли... Розкажіть, будь ласка, тому що історія... Ви знаєте, можу дуже сказати так. Дуже сухе повідомлення. Є в розшуку один народний депутат. Депутат Автономної Республіки Крим. І нам поступає інформація, що він має бажання зняти гроші з банку на території України. Ми встигли це відреагувати, нам показали документи в банку, на підставі яких він звернувся до нас. У нас було переконання, що цей громадянин живе там, де він отримав довідочку. Ми поїхали туди. На превеликий жаль, його не застали, але голові цієї сільради він підтвердив, що цю довідочку готував. Ми його будемо притягувати до кримінальної відповідальності за видачу фіктивного документу. А чого фіктивний? Може, ця людина дійсно... Прибуваючи в розшуку, переселенцем бути не може. Ну, але ж голова сільради не знає, що він є в розшуку. А він повинен був перевірити. Так. І що тепер? Тепер голова сільради буде відповідати... За своє. За довідку. Що йому загрожує, скажімо так? Яке покарання? Ну, спочатку треба, щоб суд направити. Я думаю, що невелике покарання, але... Ну, стаття, за якою відкрите кримінальне провадження, передбачає? Я не пам'ятаю, але то, що не передбачає позбавлення волі, там, це однозначно, тому що... А, ну, ви за 364-ю відкрили, да? Так. Це означає, я вже читаю вашу, за 364-ю частина друга, тобто це від 3 до 6 років позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Ви знаєте, хочу... Це серйозне покарання, але тобто будь-яка людина, будь-який посадовець в Україні має знати, що ця стаття завжди до нього буде застосована, якщо він видасть, починаючи від довідочки, да, і закінчуючи ще якимись іншими державними послугами, які він може надати людям, які перебувають у розшуку. Я глибоко переконаний на основі свого досвіду, що питання є не в тому, якщо говорити мовою такою, яка в побуті, скільки років йому призначили покарання, а питання в тому, що був обвинувальний вирок. Оце головне. Зрозуміло. Добре. Ми чекаємо в нашій студії ще одну учасницю нашої програми. Це Євгенія Закревська, адвокат, яка представляє інтереси Олега Сенцова, українського кримського режисера, який зараз перебуває, уже майже рік перебуває під арештом у Москві. І ми хочемо поговорити разом із прокурором Автономної Республіки Крим Василем Синчуком про те, яким же чином розслідується ця справа, що можна зробити взагалі в таких справах, яким чином захистити права громадян України, які опинилися під катком машини каральної, скажімо так. За кілька хвилин, я сподіваюся, що в нас вже гість є. Дякую. Зараз буквально ми чекаємо її в нашій студії. Поки ще наше традиційне опитування народних депутатів та топ-чиновників. Запитання Анни Андрієвської, що ти зробив для деокупації Криму, чергове опитування. І за кілька хвилин повертайтеся до нашого ефіру. На ваш вопрос мне ответить очень легко, потому что я глава постоянной делегации в парламентской ассамблее ОБСЕ. И на прошлой неделе
При нашем активнейшем участии, активнейшее участие подразумевает, что мы это создавали, мы это активно поддерживали, мы активно отстаивали, мы агитировали. Было принято две резолюции в поддержку Украины. И основная из них, наш труд совместный с нашими канадскими коллегами, очень четко, еще раз, напоминает всему мировому сообществу, и не только напоминает, а и от лица мирового сообщества осуждает оккупацию, референдум, нарушение прав человека, и даже есть новые пункты. Мировое сообщество в этой резолюции осуждает намерение Российской Федерации разместить ядерное оружие в Крыму. Это теперь международный документ, в котором четко прописано про действия Российской Федерации как военную агрессию, четко прописано про то, что они обязаны освободить Крым, про то, что они обязаны вывести свои войска с Донбасса. И это сейчас может использоваться во всех международных организациях, в том числе и судебных. Наверное, мало. Но я признаюсь честно, потому что мы сейчас сильно увлечены своими внутренними проблемами, это факт. Плюс я думаю, что нам нужно будет со следующей сессии более системно вести работу в группе. Но я признаю, как есть, что сейчас, на данный момент, с событиями последних дней, лично я этому уделял недостаточно внимания. И вообще, в принципе, я общаюсь с татарами, которые здесь находятся. Я просто как журналист веду какую-то информационную историю, да. Но я бы хотел, конечно, больше помогать в плане помощи тем, кто переехал сюда. Мне кажется, что я был бы там более эффективен, чем, например, помощи тем, кто там. Ми проголосували декілька законопроєктів, наскільки я розумію і пам'ятаю, про зняття можливості, як зменшення прав людей. Ви пам'ятаєте, тому що ми не можемо контролювати виконання, дотримання прав людей на окупованих територіях. Але що окремо я зробив? Ще під час недепутатської своєї каденції я дуже багато допомагав нашим військовим і дуже багато вивозив сім'ї і родини наших військовослужбовців. Відверто вам кажу, що я не пам'ятаю того, щоб дійсно ми приділяли дуже багато уваги Криму. Я працюю в комітеті промислової політики та підприємництва, і я свої, займаюся дійсно підтримкою нашого вітчизняного виробництва. То, Кримом, на жаль, я не займався. Привести саме місто до ладу. Це обов'язково дороги, тому що я проживаю в районі Подолу, і це дуже болюче місце, тому що дороги там нереальні. Таке враження, що ти десь в селі, десь, не знаю, під Одесою. З чистки. Що б почистили? Майже всіх. Пенсії б виплачував би, город облагородив би. Транспорт, знизив би ціни на метро. Я почав би з людяності, от і все. Більше б зробила для інвалідів, от цих дорожок. Покращила систему освіти, відремонтувала би школу, університети, покращила становище дитячих будинків, тому що маленькі діточки, вони наше майбутнє. Та, можливо, зробила би Київ справді величезним і величним європейським містом. Мером не хочу бути, дякую. Навіть не хочу гадати, тому що це складно. Не фантазував я, не снилось мені. Залучення молоді. Молоді в різних організаціях. Повісився б. Чому? Та тому що цю систему ніяк не можна поміняти. В першу чергу треба зробити, обезпечити це прозрачне ведення бюджету Києва і в першу чергу розходів. Тобто на що вони тратяться, як вони тратяться і так далі. Крім того, я би обезпечив повністю прозрачність розходів «Київенерго». То есть все коммунальные платежи, которые делают киевляне, чтобы они могли зайти на сайт и прозрачно видеть, то есть на каком основании формируются эти расходы. Добрий вечір всім, хто приєднався до нашого ефіру. Ви дивитеся питання національної безпеки, медіапроект Центру журналістських розслідувань. В ефірі телекомпанії «Соціальна країна» та «Чорноморська». В студії у нас прокурор Автономної Республіки Крим Василь Сенчук. І до нас приєдналася
Адвокат Євгенія Закревська, яка представляє інтереси в кримінальному провадженні тут, яке розслідується в Україні щодо викрадання Сенцова та Кольченка, і представляє їх інтереси. І минулого тижня ви в інтерв'ю нашій програмі говорили про те, що розслідування, по суті, не ведеться. Добрий вечір. Отже, я вам віддаю слово. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, тобто є кримінальне провадження, яке було відкрите прокуратурою? Генеральною прокуратурою. Да, Генеральною прокуратурою. І передано для розслідування у Київський глав КМВС. Так, є. Є таке провадження. Його відкрили восени 2014 року. Подавалось декілька заяв про злочини від сім'ї Сенцова, від сім'ї Кольченка. І відкрили по всіх чотирьох викрадених особах. Так. Проте з початку розслідування фактично я необхідних слідчих дій, як на мене, не проведено. І фактично я не бачу взагалі, що є, що бачить слідча група якусь перспективу цьому розслідуванні. От. І слідча, яка розслідує власне дану справу, в неї 140 чи більше кримінальних проваджень. Фактично вона єдина цим займалася. Ну, а я, якщо чесно, то не займалася, ну, тому що думаю, що це неможливо робити одній особі. От. І, власне, якщо коли мені там на тому тижні зателефонував він також представився слідчим групи, і він мені запропонував прийти із Кольченко разом дати покази. Разом з Кольченко? Так, разом з Кольченко. Тобто це так, власне, обізнаність. Взагалі не обізнаність. Це обізнаність, власне, тих, хто розслідує справу. Ні, слідча, звісно, що така, слідча, яка основна, яка розслідує, вона, звісно, такого не допускає, але, власне, це так дали, показник, власне, на підсилення. Так. Тобто допитано декілька свідків, і все. Власне, ваша програма... Ми дійдемо ще зараз до кваліфікації. Ні, це навіть не тільки до кваліфікації, просто більше інформації і більше, скажімо так, більше кроків для розслідування, мені здається, журналісти зробили більше, ніж слідство. От, власне, і інформації здобули більше, ніж слідство. Тобто, в слідстві взагалі немає ніякої інформації, навіть менше, ніж у відкритих джерелах, тому що, тому що, власне, їх навіть ніхто не моніторив і не аналізував, окрім того, що це робили безпосередньо родичі викрадених. Це при тому, що справа Сенцова і Кольченка, так само, як і справа Надії Савченко, сьогодні звучить на усіх, скажімо так, міжнародних майданчиках. Да? Ми маємо купу звернень і інституцій міжнародних, і громадських об'єднань, міжнародних організацій з вимогами до Росії звільнити цих політичних, по суті, політичних арештантів, оскільки це саме так кваліфікується. І в ці дні, як я вже говорила сьогодні в програмі, в Ростові-на-Дону розпочалися судові слухання за справою Сенцова і Кольченко. І я хочу нагадати нашим телеглядачам взагалі про обставини цієї справи і в сюжеті наших кореспондентів дати інформацію про те, яким же чином проходять уже, пройшло перше вже засідання, де справа розглядається по суті по звинуваченню Кольченка, Олександра Кольченка і Олега Сенцова у організації терористичної організації групи правого сектору в Криму і у підготовці та проведенні терористичних актів. Сюжет, будь ласка. В Ростове-на-Дону в Северокавказском окружном военном суде началось рассмотрение по существу дела украинского режиссера Олега Сенцова и антифашиста Александра Кольченко. Они обвиняются в организации терактов в аннексированном Крыму. Рассмотрение дела суд начинает с удовлетворения ходатайств защиты. Разрешает Сенцову и Кольченко свидание с родными. А вот консула Украины подсудимые смогут увидеть только после оглашения приговора. Напомним, обвинение продолжает настаивать, что Олег Сенцов и Александр Кольченко – граждане России, вопреки тому, что сами активисты это отрицают. Они никогда не заявляли о своем желании сменить гражданство и российские паспорта не получали. Сенцов также заявляет о непризнании самого суда. Состояние здоровья нормальное.
А рассматривать дело, это ваше дело. Я тут вообще не считаю за суд, поэтому можете рассмотреть, что хотите. Сенцова и Кольченко обвиняют в поджоге штабов партии «Единая Россия» и «Русской общины Крыма» в Симферополе, а также в подготовке терактов, взрыва памятника Ленину и вечного огня, якобы для дестабилизации обстановки, что могло бы принудить власти принять решение о выходе республики из состава Российской Федерации. Почему емкость так выглядит? Остается непонятным, на какие органы власти и как мог повлиять взрыв памятника Ленину. И каким образом органы власти могли бы принять решение о выходе Крыма из состава России уже после состоявшегося незаконного референдума. Сенцов никогда не признавал свою вину, всегда отрицал свое участие в каком-либо террористическом сообществе, отрицал всегда, так скажем, все остальные обвинения, которые связаны с его делом. И сторона защиты, мы как профессиональные адвокаты, вот вместе тоже с адвокатом Самохиным, считаем, что здесь ничего не доказано. Офисы подожгли 14 и 18 апреля. Взрыв памятника Ленину, по версии обвинения, планировался на начало мая. Любой, кто знаком с обстановкой в столице Крыма, услышав такую версию обвинения, может засомневаться в адекватности то ли террористов, то ли их обвинителей. Напомним, памятник Ленину стоит на центральной площади города перед зданием Совета министров Крыма. Весной 2014-го прямо у памятника находится передвижная гостиница так называемой самообороны, автобус сафари-парка «Тайган». Сами же бойцы и казаки несут круглосуточную вахту по периметру. Справа от Совмина в отжатом офисе Крымского рескома Коммунистической партии Украины находится штаб самообороны. Слева казарма, в которую превратился Дом профсоюзов. С начала мая две роты бойцов там спят, едят и постигают азы боевых искусств. Эти люди в камуфляже кидаются на ненароком замешкавшихся у входа в Совет министров или у памятника людей. В лучшем случае проверят документы и почистят содержимое карманов и сумок. В худшем избивают или тащат в подвал для допросов на причастность к правому сектору. Журналистам не дают фотографировать, у настойчивых отбирают и ломают технику. То есть планировать что-либо вообще делать на площади, а уж тем более закладывать взрывчатку в памятник под носом у самообороновцев мог только безумец. Сенцов и Кольченко, как видим, российским судом признаны вменяемыми. Но главное, конечно, мотив. Зачем было взрывать памятник Ленину или поджигать офисы пророссийских организаций уже после факта аннексии? Что бы это могло изменить в истории Крыма? Обвинение считает, что теракт был призван дестабилизировать ситуацию в Крыму. Следующее заседание суда назначено на 27 июля. Свидетели по делу, ранее осужденные крымчане из группы Сенцова, Геннадий Афанасьев и Алексей Черний, под пытками давшие признательные показания, на которых по сути и построено обвинение в отношении Кольченко и Сенцова, будут допрошены 30 июля. Російські правозахисники називають цей процес політичним. Сенцова і Кольченко називають в'язнями теж політичними, оскільки там, ну, права немає, як такого, да, як вважають вони. І Зоя Світова, відома російська правозахисниця, публіцист і журналіст, яка має доступ в тому числі і до арештованих, і нещодавно вона робила інтерв'ю із Надією Савченко, власне кажучи, да, і з Олегом Сенцовим, кілька тижнів тому вона зустрічалася. Вона говорить про те, що це, звичайно, замовна кримінальна справа, і це політична кримінальна справа, і тому виходу з нього правового не може бути, може бути тільки політичне. Один із варіантів, який в Росії обговорюється, скажімо так, в ліберальній пресі, це те, що після засудження, тому що ні в кого немає ніяких сумнівів, що тут буде, звичайно, обвинувачувальний вирок. Питання тільки в тому, на скільки років. От. І один із варіантів може бути це після засудження вже, що Олега Сенцова і Олександра Кольченка обміняють на таких же засуджених громадян Росії тут в Україні, наприклад, військових офіцерів, яких тут брали, офіцерів ГРУ там, чи оборони. Але, наскільки я знаю, в Україні на сьогоднішній день взагалі немає жодного російського військового, який був би засуджений за свої незаконні дії в Україні. У мене немає такої інформації, щоб був. Міняти ні на кого. Ну, я бачу, що ні на кого. Якщо питання до мене, то, так, власне, і до вас, мені, і до пана, наскільки
Наскільки мені відомо, по-перше, Сенцов, Кольченко і Савченко – це не єдині політичні в'язні в Росії. Серед. Їх більше 15, наскільки мені відомо. Ну, на сьогодні ті, про яких ми знаємо, це 11 значить дні, а взагалі Зоя Світова каже про 40. Так, можливо, більше. Питання в тому, що, ну, як нами це піднімалося це питання правозахисними організаціями в Україні ще минулого року, коли тільки починалося, коли власне були активні обміни, ну, не тільки минулого року, і коли ми бачили, що РФ поступає дуже розумно, тобто вони виділяють офіційних своїх в'язнів, яким наших громадян, яким висувають офіційні звинувачення, які, власне, не приймають участь взагалі у будь-яких обмінах, які домагаються СБУ і чи інші служби. А з нашого боку такого розподілу, як не було, ну так, власне, я так розумію, що тільки ось наші цих двоє затриманих, від яких вже відмовили, так, але від них відмовилися. РФ, і ніхто не думає, ніхто не впевнений, що насправді будуть на кого на них когось міняти, тому що вже такі, офіційно. Таких, як вони багато. Так. А? Таких, як вони багато. Добре, що таких, як вони багато, але якщо про Сенцова, Кольченка і Надю знає весь світ, і вони, власне, ну, цим дуже цінні, ну, то про тих, кого багато, ну, мало хто знає насправді. Але більше того, мені відомо, що тих, щодо кого навіть було, що пред'являти, їх звільняли, відпускали, обмінювали. Навіть в мене просто є потерпілі, які, власне, впізнавали свої, тих, хто задавав їм тортури, яких серед осіб затриманих. От. І, тим не менше, ми заявляли про це, ми вимагали зробити впізнання, ми вимагали якимось чином, щоб навіть якщо випускали, то не закриттям справи, принаймні. Але ні. Тобто, я знаю декілька випадків, ну, принаймні, це тих, що стосується моїх конкретних потерпів, коли це не відбувалося. І я, тому я, мені здається, дуже недалеко глядне. Саме конкретно про справу Сенцова і Кольченка, цю, яку зараз розслідує слідчий київського главку МВС, да? В нас є десь... Зараз режисер з'ясовує невеличке інтерв'ю із Іриною Левченко, заступником начальника відділу зв'язків з громадськістю главку МВС у Києві, яка говорить про цю справу. Ну, власне кажучи, вона каже про те, що вона ще розслідується. Да? Ну, поза тим, маємо потребу в тому, щоб надати також офіційну точку зору з цього приводу. Але от, Василь Людвігович, тиждень тому, ми і в своїй програмі, і на сайті розмістили інформацію про те, що є люди, яких є підстави підозрювати в тому, що саме вони були тими, хто викрадав Сенцова, Кольченко, Афанасьєва і Чернія. І цих людей ми показали, да? Ми можемо їх показати іще раз. Наші телеглядачі також бачать це на своїх екранах. Да? Це колишні співробітники, чотири колишніх співробітників кримського главку СБУ, які зрадили також присязі, да? І які перейшли працювати в ФСБ. І саме вони, ну, принаймні, є підстави так вважати, були тими, хто затримував, викрадав, бо ми знаємо, що між оформленням протоколу про затримання і, власне кажучи, викраданням цих чотирьох активістів були саме ті тортури, про які забавляв, в тому числі, в судовому засіданні Олег Сенцов. І завдяки яким, як вважає Сенцов, були вибиті свідчення у Чернія і Афанасьєва, які тепер, уже отримавши термін ув'язнення, є, по суті, свідками обвинувачення. Відома схема. Так от, що робити? Так що робити? Чому, як ви думаєте, до цього часу цим людям не заголошено про підозру, якщо у журналістів є така інформація? Хто має це зробити? Чия це підслідність? Ви знаєте, ви зараз мені поставили запитання. З однієї сторони про справу, яку мені відомо тільки, що є 22 вересня минулого року зареєстровано в єдиному реєстрі, відомо, хто її розслідує, хто здійснює процесуальне керівництво. Якщо питання відносно тих працівників, хто викрав і хто над ними знущався і вибивав свідчення, безперечно, що це питання, я як просто фахівець, то ці питання, що не тиждень назад, що сьогодні, повинні негайно було би хоча б, як би сказати, зрухатися з місця в цьому і дати відповідь засобам масової інформації вашої передачі.
Я, СБУ, Генеральна прокуратура, прокуратура АРК. Ні, ну, не тому, що мені це питання не є підвідно, не, це не моє питання по одній причині. Веде слідство ГЛАВК і процесуальне керівництво Києва, прокуратура Києва. Чому я собі зараз записав це питання? Тому що я його почув зараз перший раз. І заради хоча б в інформаційному співпраці з прокурором міста Києва в мене є можливість завтра це зробити. Але чи є підслідність відносно і що там розслідують по цій справі, мені невідомо взагалі. Давайте я вам скажу. Значить, розслідують виключно викрадення. Не розслідуються тортури. Ну, бо так було порушення кримінальне провадження. Після порушення, так було заявлено в заяві, більше нічого не відбулося насправді. Як на мене, із навіть відкритих джерел відомо, що окрім викрадення, були застосовані до Сенцова тортури. Окрім тортур, його було незаконно взяти під варту. Це відбувається в Криму. Крим – це, як ми вважаємо, це наша територія. Ми не вважаємо, це так є. Так і є, правильно. Але що ми робимо для того, щоб захистити права громадян, які перебувають на нашій території? Всі особи відомі офіційно, хто виносив, хто брав під варту, хто подавав клопотання про взяття під варту, хто затримував. Це всі судді, прокурори Крима. Окрім ФСБшників, які там, звісно, мали місце, в нас є купа офіційних осіб в Криму, які відомо, і Поклонська – одна з них. Чи є підозра взагалі до когось? І чи українське слідство взагалі не має ніяких претензій до всіх цих осіб? Ви зараз поставили… Це ж очевидні речі, які вже відомі всім, не тільки мені, не тільки… Це речі, які відомі всім вже більше року. Євгенія, якщо дозволите, ми розуміємо, да, ми ж прекрасно розуміємо, де чиє починається, де чиє закінчується, я маю на увазі відомчі повноваження. Зараз ми хотілося б говорити з вами, пане прокурор, не лише тільки за те, що ви відповідаєте, а питання до вас і до правника. Ми зацікавлені всі в тому, щоб ситуація виправлялася і життя змінювалося. І оці всі негаразди, які існують у розслідуванні досудовому, щоб вони якимось чином вже дійшли до якогось, ну, хоча б здорового глузду, бо ми зараз говоримо про неймовірні речі. Валентина, всім все відомо, але процесуально нічого не відбувається. Валентина, я хочу сказати, що Євгенія поставила зараз професійно зрозумілі питання, так. І вони не є абсолютно якісь, не, я собі і занотував, чому? Тому що дійсно, одна справа викрадення, інша справа прийняття рішень по всіх цих питаннях. Чи є ці епізоди в цій справі, ми, для нас не є проблемою це все встановити. Ну, я ж представник потерпілого в цій справі, я знаю, що там є. Тому ви як представник потерпілого, я надію, що ми з вами підлеглимо і обов'язково ближнім, якщо не завтра, ні, а на тому тижні. Чому? Тому що ви поставили ряд питань, які безпосередньо стосуються, якщо їх немає в тих епізодах, а я можу вам вірити, вони повинні бути обов'язково внесені в ЄРДР і занотовані, і що до суддів, що до слідчих, що до прокурорів. Всі ці питання, вони вчинили злочини по відношенню до наших громадян. І окрім цього, те, що очевидно може зробити слідство, ми володіємо базою з'єднань телефонних. Чому досі не зроблено? Нам відомо місце, де викрали одного, другого, третього, четвертого. Нам відомі, от вже зараз завдяки журналістам, нам відомі деякі учасники цього. Якщо це працівники СБУ, то напевно, що в них є особові справи, там є телефони, якими вони користувалися, які можна відслідкувати. І це все на українській це все володіє український оператор. І ще трішки часу, і все, ця інформація зникне. Знаєте, і ніде вона не буде зафіксована. Я з вами згоден, але вважаю, що ці всі питання, які ви зараз згадали, може у вас їх ще більше. Більше. Вони будуть надзвичайно корисні при зустрічі з вами не на студії. Чому? Я це розумію. Чому я не буду далі продовжувати? У мене є велика кількість пропозицій для слідства, я не буду їх розголошувати. Дякую. В мене ще такий момент. Ми робили запити до того, як зареєстрували ці заяви, ми робили запити до всіх служб, зокрема до СБУ. Як на мене, СБУ, ця справа підслідна, це не просто викрадення, це елемент закріплення анексії, це елемент агресії Російської Федерації по відношенню до України. Це не просто проблема двох чи чотирьох конкретних громадян.
хтось з них сильніший, хтось з них слабіший. Але це питання, взагалі, як на мене, це політичне питання України, і це... Тобто розслідування в цій справі мало б, ми б мали вже мати якісь результати і козиряти ними у всіх перемовинах. Тобто ми мали б свій список осіб, які б мали б включити, наприклад, в санкції до Євросоюзу. Зрозуміло? Ну, тобто, наші ж ці люди, які приймали в цьому участь. Це як на мистинки. Воно абсолютно до одного йде, і та велика кримінальна справа, яка є по анексії Криму, та, це, звичайно, можна туди все напихати, що називається, але є конкретні виокремлені кримінальні провадження, які мають розслідуватися, і просто воно ж лежить все на поверхні. Просто... Це тільки ми взяли справу Сенцова-Кольченка, так само по всім решта. Тому що та ж справа, допустимо, із незаконним опором перешкоджання журналістській діяльності. Справа... Всі відомі. Але підозра нікому не оголошена. Да. Ці люди не оголошені в розшук. Ці люди не ніяким чином українською державою, яка мала захищати своїх громадян, да, права своїх громадян, не переслідуються. І ці люди безперешкоджно сьогодні їздять по світу і відчувають себе... Я не погоджуюся, що всім все відомо. Наприклад, ні, я кажу ж про конкретні речі. Так, да, про конкретні. 200 тому, що... кілограм їди з мого боку ніколи немає. Да. І оскільки Юлія є ще також... Євгенія, вибачте. Євгенія є ще також і представником, я знаю, ви готували позови до ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, стосовно тих злочинів. Викрадених в березні місяці. Стосовно тих злочинів, які були скоєні щодо українських активістів у Криму, да, які також тут на материку, і з ними теж ніяких процесуальних дій не вчинялося. Да, це маю на увазі Андрія Щекуна, я маю Ковальського, на увазі Ковальського, Вдовченка. Анатолія. Да. Вдовченка, дівчат із Автомайдану, яких катували в Севастополі. Андрія Щекуна, якого катували в Сімферопольському військкоматі. Так. І там, очевидно, всі вже на даний момент вже всім відомо, на той момент це було лише нам відомо, що там був і Бєс, і Гіркін, і потім вони звідти пішли в Слов'янськ, а хто в Горловку, і команду вони збирали саме в Криму, і особи, які там, власне, засвітилися, яких там, які там звідти нам відомі, вони потім вспливають у нас в Слов'янську, і в Донецьку, і з Буком, і нікому це не цікаво. Тобто ця інформація і журналістів, і правозахисників. Журналістів, так. Да? Мені просто цікаво, чи дійсно прокуратура вважає, що це підслідність МВС? Чому це не підслідність СБУ? Це ж прокуратура має вирішувати, власне, питання. Генеральна прокуратура. В нашому випадку, в кримському. Ну, я думаю, що позиція кримської прокуратури тут буде досить вагома. Для того, щоб генеральна прокуратура переконайте тому що... Я вже, ви знаєте, ми зараз вже повторюємося, але хочу сказати те, що я зараз почув, і ті доводи, які зараз Євгенія висловила, вони є для нас слушними і необхідними, і зобов'язковими. Це однозначно. Чому? Тому що є декілька напрямків, які, я думаю, вони не є в ЄРДРі зареєстровані. Деякі є в ЄРДРі, вони розкидані по всій Україні, вони не розслідуються кожні в своїм районному управлінні, тому що неможливо розслідувати в районному управлінні окремий виокремлений епізод. Тому що для того, щоб все це розслідувати, потрібно все це зібрати докупи, зібрати групу слідчих, зібрати групу процесуальних керівників і розслідувати все це як належить. А інакше, розпорошено по всій Україні, це неможливо розслідувати. Є зараз унікальна можливість в час, коли йде реформування усіх правоохоронних структур. Якимось чином зайнятися, що називається, не знаю, предметніше, да? От саме цими справами, які стосуються окупованих територій. Можливо, це будуть якісь спеціальні підрозділи, не знаю, можливо, це будуть якісь зведені бригади слідчих, як колись це робилося, комплексні якісь. Я не знаю, але треба знайти якийсь механізм, не знаю, спільними зусиллями, да? Можливо, це буде тимчасово таким чином. Ми зараз упремся там закон про прокуратуру. Не упремся, це все дозволяє. Це все дозволяє. Тобто, якісь речі, можливо, не можливо на якийсь час, але якимось не можна вже. Це просто, не знаю, це стид і срам. Да? Коли наших громадян показово, демонстративно зараз судять у Російській Федерації, а ми сидимо і не можемо елементарні речі зробити, бо у нас там не вистачає, а у цього слідчого 140 справ. Ну так не буває.
Це ні одна країна світу цього не помила. І ми можемо 100 разів говорити про те, як зараз буде реформуватися, очищатися від корупції наша правоохоронна вся система в цілому. Да? Але коли громадянин не бачить, що є реальний захист, він ніколи довіряти не буде 355 разів реформованій прокуратурі чи СБУ, чи МВС. Моя така думка. Який ви варіант бачите сьогодні для того, щоб прискорити всі справи, всі кримінальні провадження, які вже відкриті, стосовно... Почати. Я до того не було розслідування. Те, що є до того, це не є розслідуванням. Я, що стосується цього випадку, цього епізоду, чи цих епізодів, я думаю, я погоджуюся з Євгенією, я думаю, вона надасть нам весь аналітичний матеріал, який в неї є, безпосередньо прокурору Автономної Республіки Крим, для того, щоб розставити все на місця, для початку зрозуміти, де що знаходиться. Це недовгий час, це декілька днів, не більше. І те, що я зараз почув від Євгенії, це надзвичайно в неї велика база є, яку треба перетворити в процесуальне рішення. Дякую, якщо так буде. Ваш варіант все-таки яким чином? Це, ну, це локально ми зараз поговорили. Да? Я все-таки задавала питання, мала на увазі, щоб всі справи, оці насильницькі принаймні, да, так, безперечно, це мається на увазі всі. Ну, а як ви всі? Тобто, які відомі? Тобто ви вважаєте, що ця система, яка зараз існує, вона буде, може бути ефективною, якщо ви поговорите з Євгенією, поговорите з другим адвокатом, третім адвокатом? Я вважаю, що вона буде ефективною. Ми, коли не було ще Євгенії в студії, я говорив, а зараз повторююсь. Наявна інформація, вона обов'язково перетворюється в робочі матеріали кримінального провадження. Обов'язково. Воно не замовчується, воно не саботується, воно не відволікається. Обов'язково. І от у нас якось так прийнято, що коли зустрілись, тоді робота починається. А до цього часу Євгенія про мене не знала, я про Євгенію не знав. У мене матеріали, крім того, що в «Українській правді» «Цензор.нет» або на вашій «Крим Реалії». І тому Центр журналістських розслідувань «Крим Реалії» не наш. Так, не ваше, так? Да? Тому питання йде глобально. І глобально йде не про одну справу, яку ви зараз назвали, а мене цікавить, як прокурора, інформація, яка є в цілому. От у вас є у ваших колег інформація? Чи польова місія, так? От ми читаємо по польовій місії, що ми там звідти можемо взяти? Так само і у ваш аналітичний матеріал. Ви розказали зараз, наскільки багато, що я вже процесуально собі думаю, як ми це зробимо, при тому це зробимо нормально і ефективно. Так. Да. Ну, якщо ви будете уважно читати хоча б, да? Так. Ну, власне слідство прокуратури Кримської, правда? Так. Ну, тоді можна щось робити. Можна щось робити. Якщо звертаю також вашу увагу, що ще трохи раніше ми опублікували всіх тих, це, ну, в цьому місяці, на початку місяця також знайдете матеріал у нас на сайті, де ми стосовно справи центру, тобто всі справи, які стосовно журналістів були в Криму порушені Федеральною службою безпеки стосовно журналістів, чи якісь утиски, які були перешкоджання журналістській діяльності. І це стосується і журналістів, які співпрацювали з Центром журналістських розслідувань, і телеканалу АТР, і всіх інших. Ми опублікували також ці всі справи і назвали, показали там навіть фотографії всіх тих співробітників ФСБ колишніх, а також прокурорських співробітників, які колись там були, і всі ці речі опубліковані вже. Ми не знаємо, чому ви не читаєте. Центр журналістських розслідувань, так? Звичайно, да. Це не лише справа Центру журналістських розслідувань, а й по справі Костенко, і по справі АТР. Ну, що стосується справі, Костенка, то ми там працювали. І по справі там Чубарова. Да. Всі вже знімки всіх колишніх співробітників СБУ та прокуратури, які брали участь у незаконних діях стосовно громадян України, названі прізвища і опубліковані фотографії. Робіть що з цим, будь ласка, якщо можна. Да? Юлія, і якщо можна... Боже, чому мені хочеться вас, Юлія, називати Євгенія? Передайте, вас неправильно назвали. Євгенія, якщо можна, да, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, ваше бачення, яким чином все-таки більш ефективною зробити нашу спільну роботу? Я все-таки сподіваюся, що вона спільна. Ми так починали із прокуратурою Криму разом із Кримською польовою місією в цій студії. У нас добра тут місцина така, да, воно потім іде, робота добра. Да. З Кримською польовою місією, яким чином ще можна
інтенсифікувати роботу спільно, тому що це наша спільна справа, ми всі зацікавлені тому. І журналістів, і правозахисників, і правоохоронних органів. Можливо, законодавчі якісь потрібні зміни, можливо, якісь, не знаю, там, відомчі. Як на мене, достатньо існуючого кримінально-процесуального кодексу, тому що можна в компетенції прокуратури, Генеральної прокуратури, об'єднувати, роз'єднувати справи. Якщо ми бачимо, що в нас є потерпілі, яких утримували, яких, наприклад, разом утримували в одному місті, там, це Сімферопольський військкомат, наприклад, то ми збираємо всі ці справи, робимо, утворюємо єдину слідчу групу і розслідуємо, і в межах цієї слідчої групи. Туди можна включати і там частково слідчих МВС, я не знаю, якщо не вистачає людей, там частково тих вже, хто на місцях цим займався, там, але тим не менше, єдина аналітична база, вона має бути в єдиному центрі, в єдиному місці. І хто цей центр має утворити? Цей центр? Як посада цієї людини, яка має прийняти це рішення? Дивіться, це, як на мене, це... Ну, прокурор Криму тут має прийняти це рішення, тому що без нього тут не буде цього рішення. Можете ви, в ваших повноваженнях є таке рішення? Утворити Василь слідчу Дрогович? Групу, передати зібрати докупи для того, щоб інтенсифікувати цю роботу. Конкретно, провести зібрати мою інформацію, провести аналітичну роботу з ЄРДР, це може Генеральна прокуратура. Відібрати справи, які реєстрували, мені ж може не всі відомі, і це точно, що мені не всі відомі. А перевірити всі, що стосуються, наприклад, Криму. По місцях розподілити, де що відбувалося, по часу, по місцям. Все, що відбувалося в одному місці в один час, це, ймовірно, що за все ці злочини вчинювалися однією групою осіб. Тобто, і не розглядати їх... Військомат, да? Військомат. Куди в підвали тягли всіх, кого ловили будь-де. Так. Це гауптвахта в Севастополі, гауптвахта в Севастополі, абсолютно там, правильно. Так. Олексія. Так. Конкретно там блокпост в на Чонгарі. На Чонгарі. Блокпост другий в цьому, як він Чеплинка. Ще один. Армянськ. Армянськ, в Армянську. Це там одні й ті самі люди, вони там самі стояли. Якщо ми питаємо там 10 свідків, 15 потерпілих, ми вже будемо знати портрети всіх. Це очевидні речі. Це перше. Що стосується Сенцова, тут дуже ще простіше. Тут все в єдиній справі, але вибачте, якщо у слідчій 140 справ, якщо вона єдина, якщо немає, ну я не люблю дуже слово політична воля, але тут саме воно, я не бачу іншого аналогу. Тобто, якщо вона знає, що їй скидають справи, які ніхто не може розслідувати, і ніхто не сподівається на розслідування, то так воно і буде. І ще і на даний момент ніхто ми бачимо з цього не так. питає. І ніхто з неї цього не питає. Абсолютно так. Я вважаю, що достатньо всього того, для того, щоб це була робота зроблена, по крайній мірі, вагоміша і значніша. І послухавши зараз Євгенію, я глибоко переконаний, що так воно і буде. Більше того, це може зробити і прокурор Криму, що він і це і зробить. Дякую дуже. Нетерпінням чекаємо цієї інформації. Василь да. Сенчук, прокурор Автономної Республіки Крим. Євгенія Закревська, адвокат, представниця інтересів Олега Сінцова та Олександра Кольченка. Були сьогодні учасниками нашої програми. Я дуже сподіваюся, що вона буде результативною. За результатами, як завжди, традиційно ми прослідкуємо. І сподіваємося, що дуже швидко пройде час, і ми з вами знову зустрінемося і підсумуємо цю спільну, я сподіваюся, роботу. І ми будемо мати гідний результат, і суспільство побачить, що можна такі справи розслідувати. Навіть в таких важких умовах, в яких сьогодні знаходяться правоохоронні органи, які кримські, які відтворюються сьогодні на материку. Дякую дуже, пане прокурор. Спасибі, Євгенія. Зараз ми закінчуємо програму традиційно свіжими розслідуваннями спільного проєкту «Слідство інфо». Побачимося з вами за тиждень у програмі «Питання національної безпеки». Будьте здорові та поінформовані. Збігли два тижні, які президент дав силовикам на вирішення проблеми незаконного видобутку бурштину. Та на Поліссі стало ще гарячіше. Є думка, що настав час оголошувати ще одну антитерористичну операцію та вводити туди Національну гвардію. Бо копачі вже починають нагадувати терористів, штурмують об'єкти, виставляючи поперед себе жінок та дітей. Я мала заробити грошей на Чернівці, а тепер дітей в школу не пущу.
сидіти, троє учнів у мене до школи. Торік бурштинові війни на Рівненщині вперше набули національного розголосу завдяки розбіркам нардепа та його спортсменів з місцевими, перекриттями трас та масовими бійками і заворушеннями. Причина конфлікту – мільйонні потоки на незаконному видобутку бурштину. Масштаби бізнесу вже промислові, і в ньому задіяні тисячі людей. Бажання легко і швидко заробити спричиняє дедалі більше сутичок. Місцеві кажуть, що вже не один копач назавжди залишився в пісках Полісся. Цьогоріч ситуація тільки загострилася. Приклад – недавня бійка за участі 40 міліціонерів та 200 копачів. Тоді постраждали 7 правоохоронців. За протидію та побиття міліціонерів проти копачів лише з початку року відкрито 22 кримінальних провадження. Корінь цієї проблеми, я вважаю, полягає в тому, що вказаний кримінальний промисел підтримується місцевим населенням. 2 липня у ситуацію втрутився президент. Навіть до нього нарешті дійшло. Жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Не бачу, без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші. І шановні панове губернатори, без криша на рівні районної адміністрації. Президент дав силовикам 2 тижні на врегулювання ситуації з бурштиновидобутком. Відразу ж зросла кількість повідомлень від міліції і прокуратури про затримання бурштинокопачів та скупників каміння. А вже через тиждень нове масове заворушення. Цього разу в бій йдуть жінки та діти. Село Кам'яне знаходиться за 10 кілометрів від кордону з Білоруссю. Тут є не лише міліція, а й прикордонний підрозділ. Разом вони затримали групу людей з трактором та мотопомпою. Селяни кажуть, що їхали гасити торфовища, які в цих місцях горять та тліють всю гарячу пору року. Мовляв, гроші на помпу збирали всім селом. Бурштин копати не думали. Поки що. Купили помпу для того, щоб пожарі тушити. Наразі ж горять торф'яники. Щоб пожарі тушити. А може колись десь ж копають бурштини, може десь колись би і поїхали, покопали б. Прикордонники ж пояснюють, що помітили копачів під час розмивання ґрунту помпою за кілька кілометрів від державного кордону. Та поки туди виїхав підрозділ, людей вже хтось попередив. Дані громадяни отримали дзвінок телефонний, зібрали рукава, зібрали помпу, сіли на трактор і почали тікати. Вже їх по дорозі зустріли. Трактор, помпу і затриманих добравили на територію прикордонного підрозділу села Кам'яне. Незабаром з'явилася чимала група підтримки – близько сотні людей. Вечірній бунт селян переріс нічні заворушення зі спробою повернути свою техніку. Прикордонники розповідають деталі сутички, яка закінчилася автоматними чергами. Ми били вогнеасліпом по воротам, потім попереджений був освітлювальний зі СПШ постріл. Після того вони намагалися завалити ворота. Безпосередньо почали стріляти вгору і неодноразово з автоматів, коли вони вже проникли на територію військового містечка. Це вже можна трактувати як напад на військове містечко. Десь в тому напрямку землю. Черга, да. Тобто десь 23 позиціони, так. Наскільки я розумію, 23. Десь вони прямо тут, так? Ну, приблизно, я зараз точно не скажу приблизно. Люди дійшли от до цього місця. Під час штурму вогнепальні поранення дістала 38-річна Віра та 23-річний Іван. Люди ж нападали, люди ж без нічого, навіть палок ніяких не було, нападали. Що вони нападали в заборі, тому коло забора стояли. Коло залізного, правда, забора того не було, дерев'яно попадав, вже поламали. Вони без палок, без нічого. Постраждала, каже, що біля їхнього села бурштин не миють. Перепитуємо в інших місцевих. Скажіть, будь ласка, а у вас миють бурштин то чи не миють? Бурштин є, але його нема. Вон такі маленькі. Та миють чи не миють? Не миють, а у нас вже не миють. Вовсе не миють. А вже не миють, бо його нема тут. Немає бурштина? Да, нема. Отож, місцеві кажуть, що бурштин у Кам'яному не миють, але за допомогою прикордонників ми поїдемо та перевіримо, чи дійсно є місце видобутку бурштину поблизу села Кам'яне. Нема. Їдемо слідом за прикордонниками на місце, де їхній спостерігач помітив копачів з помпою. І ось характерні сліди добування бурштину – кола розмитого піску. Звідки в людей стільки агресії і що з цим робити? Роман Коваль очолює Інститут миру і порозуміння, який разом з міжнародними організаціями долучається до вирішення різнопланових конфліктів між громадами. Після Майдану
градус чутливості до насилля у населення зменшився, і фактично дуже швидко і набагато скоріше сторони переходять до насильницьких дій. Не відрізняються від місцевих і деякі народні депутати. Своїм прикладом вони лише підвищують напругу та свої передвиборчі рейтинги. Заробити собі певний такий дешевий авторитет серед тих людей, які вважають, що це нібито прояв його лояльності або, значить, там, що він на їхньому боці. Селяни ж почали використовувати нову тактику протистояння. І вона до болю нагадує недавні події на півдні України. Я стояла впереді такого. Там багато жінок стояло. То мужики, баби, ставайте вперед, вас стріляти не будуть. І пускай попробують хтось із числа воєнослужащих стріляти в своїх людей, за которыми ми будемо стояти ззаді, не впереді, а ззаді. Пускай не попробують стріляти в жінок і дітей. На думку експерта, щоб залагодити конфлікт, треба вдаватися до перемовин і враховувати інтереси усіх сторін. Одним з таких вирішень може бути закон, який дозволить селянам легально мити бурштин. Такий законопроект вже пройшов перше читання, але депутати поки що не можуть дійти згоди щодо окремих пунктів. Нас налякали дві норми. Перша норма про можливість створити комунальні підприємства, які фактично перетворюються на монополістів, місцевих монополістів. Друга, теж, як на мене, прихована ідея, як можна потім класно заробляти в вузькій групі осіб, це так звані біржі, через які має робитися цей продаж. Той, хто захоплює біржу, в результаті стає ще одним монополістом. А якщо це те саме угруповання, той, хто має комунальне підприємство і має біржу, ну, повний корупційний рай. Як би ми не зробили, ми всюди можемо знайти корупційну складову. Але, як по мені, то створення підприємства, яке підпорядковане районній раді, в тому районі, де артелі можуть працювати, старательські артелі можуть працювати в себе в районі, це найкращий варіант на сьогодні. У процесі, там, не знаю, півроку, рік, ми самі зрозуміємо, що треба з цього закону змінити. А поки депутати сперечаються, кількість постраждалих від бурштинових розбірок і заворушень зростає. У надприбутковий злочинний промисел втягнуті вже цілі регіони. А десятки мільйонів доларів і надалі успішно оминають бюджет.